На Хмельниччині зрада та ревнощі позбавили чоловіка розуму, жінку – життя, а трьох дітей – батьків. Чоловік застав свою дружину з іншим, спершу бив на місці, потім продовжив вже вдома. Причому так, що як помирала мати, бачили троє її дітей. У селі, де сталася трагедія, далеко не усі засуджують чоловіка. Місцеві мешканці переконані, що сталося те, що мало було статися. Бо жінка зраджувала своєму чоловіку мало не на кожному кроці, а той довго усе терпів. Тут протягом 20 хвилин чоловік бував свою дружину, бив сім, що потрапляла під руку. Коли жінка втрачала свідомість, відливав її крижаною водою і знов продовжував катування. Трагедія сталася у селі Миньківці, що на Хмельниччині. Тієї ночі 25-річна Юлія, мати трьох дітей, дочекалася, поки чоловік засне, і пішла на зустріч із коханцем. Провести час разом обоє вирішили у знайомих. Там їх і застав чоловік прямо на гарячому. Він застав її рано, він на її лежить. Він її, йому око набив, він втік, сховався. Він, знаєте, витягнув з хати на двір. На дворі бив. Ногами, руками. Вона гола. Вона гола, як мати народила. Ну що? Я ж вам кажу. І ще пихнув ту пляшку. Ну, скажу, в поцьку. Все. Як я вам кажу. Коли жінка вже не могла рухатися, Микола побіг додому за підводою. На допомогу взяв старшого, 10-річного сина Андрія. А він сином приїхав. Що казав? А до сина каже, дивись, яка, каже, сука мати твоя. І задирає штани, скидає, і задирає кохту, бо кохту вдягнули. Вона вже не могла. То каже, дивись, яка сука гола. Ти забрав і поїхав. Напівживу дружину чоловік привіз додому. Там йому здалося, що недостатньо її покарав, відтак продовжив знущання. Як батько буквально вбиває матір, спостерігало троє дітей. Наймолодшому нащадку усього 5 років. Він сюди, сюди, він де хочеш би. Вона була побита. Геть під воду. І ще геть не розпалював грубо. Вона нагрілася. Вона лежала на підлозі, він тільки, тими кросовками, тільки нажав такого з розмашки, тільки придавив її. Куди придавив? Ну, по животі, такого сюди прямо. І дихавку забив. Діти назавжди запам'ятали останні хвилини життя своєї матері. Через численні травми вона померла у них на очах. На жінці, у буквальному розумінні, не лишилося живого місця. Він просто став і вона вже не дихала. Таку взяв таку крапку зажав, тут таку крапку зажав, крапку подержав трохи, і вона вже не стала дихати. І ми швидко до баби прибігли. Чоловік поклав мертву дружину на ліжко і пішов до її матері зізнатися у вбивстві. Коли теща про все дізналася, зять взяв мотузку і пішов вішатися. І вона на ліжку лежала. На ліжку лежала, родном тільки тако накрита була. Я її зняла, вона була вся дуже крепко в крові. Там не було видно нічого, ні тіла живого не було. Дуже крепко побита. Повна подушка, там, де голова в неї розбита ззаду була, то повністю тако все було в крові, все. І радно, і подушка. Все, навіть до матраса все просочилося. Накласти на себе руки Микола не встиг, його затримали. В ході проведених оперативно-розшукових заходів на селі був встановлений оперативними працівниками даний громадянин, який переховувався, в принципі, по селі, і свій намір покінчити життя самогубством він до кінця не завершив. У селі чоловіка і засуджують, і підтримують одночасно. Кажуть, жінка постійно йому зраджувала, а він ледь не сам виховував дітей. Місцева влада навіть хотіла позбавити її батьківських прав, але не встигла. Токар Юлія Андріївна, вона в нас врахувалася як мати сім'ї неблагополучних. Неодноразово ми розглядали і на виконкомі питання щодо виховання дітей. Останній розгляд був на засіданні, і таким чином, з
стояло питання про те, де мають перебувати діти. Вона пила, вона і гуляла, лишала діток на цього чоловіка. Та й вона така хазяйка була. Ні, я її не засуджую. Вона винувата все. Вона гуляла, дітей покидала. Тижнями не буває вдома. Він нервився. Прощав для неї, прощав. Постійно так було. По дві неділі немає, по три неділі немає. Він глядів дітей сам. Завжди так. За вбивство дружини чоловіку загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Трьох дітей, які одночасно лишилися і без матері, і без батька, хоче взяти під свою опіку бабуся. Але остаточне слово за судом. По даному факту, слідчим відділенням Славутського районного відділу внесені відомості в єдиний реєстр судових розслідувань по статті 121 частиною 2. Це нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, що спричинило смерть потерпілого. Ай, Боже, Боже, не плачу. Не буду плакати. Я не буду плакати. Все. Не плачу. Я буду вас для дітей.